Дипломатичні бої, історичні та взаємні образи, війна пам'ятників та погрози зупинити євроінтеграцію. Ми завершуємо спецпроект «Любі друзі» про погіршення відносин України з найближчими сусідами – Польщею та Угорщиною. Дмитро Литвиненко 6 серій розбирався, де правда, де кривда, де політика, а де економіка, хто і в чому завинив. А у завершальній серії розповість про те, чого варто обирати інший шлях – не образ, а прощення, не історичних травм, а побудови спільного майбутнього. Музикант Сашко Ярмола прямує на репетицію нової програми. Альбом уже записав, тепер готується до концертного туру Польщею. Співатиме вірші найвидатнішого поета наших сусідів Адама Міцкевича, його кримські сонети. Уже спадає смертні шляхуні кургану, шукають провідних зірок на небосхилі. А там далекі близькі хмари почорнілі, відбиті у Дністрі, ліхтар над Акерманом. Ярмола виконує Міцкевича українською, а декламує мовою оригіналу в рамках цього ж проекту знаний польський письменник Анджей Стасюк. То блищить Дністр, то вийшла лампа Акерману. Міцкевич, Стасюк, Гайдамаки – це спільний проект сучасних митців. Попит на такий продукт є, але не в Україні, у Польщі. І взагалі, гайдамаки останніми роками виступають за кордоном не менше, аніж в Україні. На польському радіо гурт в активній ротації. Одна з пісень навіть якось очолила топ-чарти. Нам там раді, тому що ми теж любимо тих людей, там свідомих поляків, які нас слухають. Ми з ними приблизно на одній хвилі. Дивіться, дружба і жодних протиріч, а гурт «Гайдамаки» назву взяв на честь повстанців, що 300 років тому наводили жаху на польську шляхту правобережної України, боролися за визволення українських земель. І, на щастя, ця сторінка нашої спільної історії сучасних польських політиків не обурює. Інша річ – Хмельницький та Бандера, УНУПА та Волинська трагедія. Три злочинці на літеру «Х» – Хітлер, Хімлер і Хмельницький. Хітлер, Хімлер і Хмельницький. Після ухвалення Сеймом закону про заборону бандерівської ідеології письменник Анджей Стасюк та ще понад сотня представників польської інтелігенції написали лист президентові з вимогою його ветувати. Але Дуда все одно підписав. Бандеру і УНУПА в Польщі заборонили. Бо це страх є дуже вигідний політично. Страх дуже вигідний політично. Шукаємо ворогів зі всіх сторін. Народ у психологічній облозі. Це дуже зручно. Народ змобілізований, готовий виконувати накази. Стасюка у Польщі хоч і вважають голосом покоління, але живе він здебільшого відлюдно. Пише далеко від цивілізації, високо в горах. А політики виголошують свої антиукраїнські меседжі з високих трибун одразу у вуха мільйонів. Політичні скандали виникли після кількох принципових голосувань нашої Верховної Ради. Ми стали повертати власну історію. Визнали воїнів ОУН-УПА борцями за незалежність, а Московський проспект у Києві перейменували на честь Бандери і отримали різку реакцію Варшави. Я переконана, що Україна має право на повернення своєї історії. І до цього треба ставитися з пошаною. Це теж не завжди подобається всім нашим сусідам. Це викликає подекуди здивування, знаєте, подекуди якийсь певний спротив. Це теж треба пережити цей період, наш період дорослішання. Поляки не хочуть, аби Шухевич і Бандера були в Україні героями, а угорці не воліють, аби в українських школах діти навчались українською мовою. Ще одне принципове голосування – закон про освіту. Вересень минулого року. Угорські урядовці скаженіють міністрові Павлові Клімкіну. Всі ці суперечки і непорозуміння додають роботи. І він каже, мусимо пройти цей етап. Будувати ідентичність, але максимально мудро та виважено. Дуже багато керуємося емоціями. А емоції вони є. Коли країна в стані війни, то тоді нерви, вони дуже напружені. Зрозуміло, ми це відчуваємо. Але з іншого боку, маємо бути мудрішими. Павло Клімкін каже, те, що зараз відбувається, схоже на шизофренію, роздвоєння особистості. Є скандали, заяви політиків, а є звичайне життя, у якому, наприклад, угорський бюджет кредитує підприємців Закарпаття на 3 мільярди гривень.
аби тільки не їхали за кордон, будує школи, лікарні, садочки. А з Польщі лише за один квартал минулого року українці переказали додому 770 мільйонів євро. Офіційні дані польського Нацбанку. Я був у Гданську, де мерія міста потребує 120 тисяч мігрантів, бажано з України, аби виконати програму розвитку міста. Як ви думаєте, в таких умовах владі потрібно, щоб хтось лякав українців, утискав їх? Зараз в Польщі є майже 1 мільйон українців. Без цього польська економіка була б взагалі невідома де. Я це абсолютно відповідально кажу. Без українців уявити польську економіку неможливо. Тож економіка чітко свідчить, скандалів не потрібно. Розвиваємось разом, думаємо про майбутнє. Історія не економіка. Усім є за що перепросити. Перепросити і рухатись далі. Треба сказати, що Шухевич, відповідальний за геноцид на Волині, потім воював із радянською владою. Цю багаторічну боротьбу проти комуністів у Польщі ніхто не бачить. Польща має сказати: приймаємо вибачення і визнаємо свою помилку. Ми боролися проти УПА замість того, щоб спільно воювати з комуністами. Ми розуміємо, для вас вони символ спротиву радянській окупації. І поважаємо це. Просимо вибачення та вибачаємо. Знаєте цю формулу? Ось один з її ідеологів – поляк папа Іван Павло ІІ. На Святому Престолі папа просив вибачення рекордну кількість разів – близько 100. За погане володіння італійською, за гріхи інквізиції. В Америці просив вибачення у індіанців, в Африці – у місцевого населення. Він вибачався перед жінками і навіть перед рок-музиками та молоддю за те, що недостатньо церква їм уваги приділяла. Можливо, саме тому він і став однією з найвпливовіших постатей минулого століття. Карлю Войтилі було 10 років, і його найкращим другом був єврей Юрик. Якось Юрик навідався у костьол, де прислуговував майбутній папа. Але до нього одразу жінка підійшла. «Що ти тут робиш? Жиди не мають права заходити сюди». І тоді 10-річний Кароль підійшов до неї і сказав: «А хіба ми не діти одного Бога?» Ця історія сталася саме в цьому польському соборі, через дорогу будинок, де народився і виріс папа. Нині там його музей. Гіди люблять переповідати цю історію. Знає її і Сашко Ярмола з гурту «Гайдамаки». Він реально працював на зміцнення, працював на об'єднання, а не на розбрати, на те, щоб поїсти всіх. Це не хижак, це був людина майбутнього. Хороших політиків, таких як Іван Павло ІІ, і там, як Ганді, і як, ну, навіть як Кеннеді. Таких політиків зараз, ну, це виключення, зараз їх майже немає. Тому зараз можливі оці всі такі ракові процеси. Дружина Сашка Ярмоли з польського міста Перемишлі. Познайомились на концерті, вона була фанаткою українського гурту. Нещодавно в них народився синочок. То чому ж Ярмола Стасюк, віце-президент Гданська, не бачить приводів для конфліктів, а політики щодня видають нові порції скандалів? У цьому проєкті було доволі багато цифр. Наостанок ще одна, можливо, найважливіша. Особисто мене вона шокувала. Отже, дослідження «Дзеркала тижня». Питання: що для вас Україна? 10% – просто місце, де я живу. Тут і коментувати нічого. Тепер інший результат. 28% – земля моїх дітей. Тому головне – спільна праця на майбутнє, а історичні дискусії – не пріоритет. Мій голос точно там. І ми в меншості, переможець. 58% – земля моїх батьків. Для них критична історія. Тож соціологія каже, більшість не може відпустити минуле, а політики хочуть подобатись більшості і продовжують свою битву з привидами.